Як гарно в храмі Твоїм, Богородице, як легко душі тепло. Спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться на радість, на щастя. Якщо почати про історію тих дзвонів, то можна сказати тако, що у нас є в Коробці дві церкви. Церква на краю села називається Церква на Перевозі, Церква Успіння Божої Матері, а друга церква у нас була Святого Миколая, і вони мали історичну цінність в якому дусі, що церква на Перевозі була, тепер вона має 278 років десь так, а наша була десь на 50 років пізніше, та церква, що була в Коробці, і Святого Миколая. І церкву Святого Миколая знищили при радянській владі, тоді як було як в 64-му році, як було таке знову відродження боротьби з релігією. Хрести знищили по полях і знищили цю церкву. А та церква діяла. Бо тому що я не знаю, чи то від влади залежало, чи то я не знаю, від чого це залежало, але не захистили її, цю церкву. Питання після того, як вже прийшли німці до нас у Коропець, громада Коропецька встановила, що німці будуть брати дзвони на переплавку на зброю, на кулі. І у нас був Сенчук Микита головою братства, а моя мама була член братства, цього кооперативного братства, спілки кооператорів, і мали контакт з німцями, які лишилися так, як начальник тилу був, майор німець, і писався Цітлер. І той німець дуже контачив з нашими людьми добре, тому що то є безпека тилу, і він контингент брали, і друге, то все. І він добре відносився до нашої громади і голови громади Сенчука Микити. І той, знаючи німецьку мову і так далі, він з ним добре контачив. І німець сказав, що слідуючий етап, значить, буде забирати, будуть в церков дзвони для переплавки на зброю і так далі. Одним словом, до Бучача мали звести одного дня всі церкви цілого повіту нашого району Бучацького. А Сенчук відкрито йому сказав, каже: пане майор, якщо би цих дзвонів не було, то не можна їх сховати. А він каже: я вам нічого не кажу, але якщо не буде на дзвіниці, їх ніхто не буде шукати. І це було так би маленьким дозволом для того, щоб, значить, він згідний, що він нейтральний і не буде за тими дзвонами шукати, як не буде на дзвіниці. І тоді що селищна громада прийняла, щоб дзвони зняти з дзвіниць і заховати, закопати чи як там небудь, аби сховати. То на Перевізькій церкві дзвони зняли і громада організовано закопала їх в підлогу, тобто в підлогу в межах з дзвіниці. А тут на цій церкві
то мусили зняти, бо там дзвіниця була на самій дорозі, і там що не було як зробити, тому що там дуже тверда порода. І вони вирішили закопати на проборстві, на території, значить, господарське священника. Зняли їх вночі, і три чоловіки їх, лише три чоловіки знали, де це, і закопали, і так далі. Якщо прийшла вже радянська влада в 44-му році і сюди, на нашу територію, то громада, яка ходила до церкви, частина громади до Успіння Святої Богородиці, то вони знали, де їх дзвони закопані, і тому що було в межах дзвіниці, під підлогою дзвіниці. І вони ці дзвони знайшли, і вже як дозволили церкві відправляти, дзвони вже були свої. А у цій церкві то зняли, церкву потім повалили, і її вже не встановлювали роботу. І тоді, виходить, як почали будувати в 91-му році, почали будувати новий храм нашої, значить, на території, де була стара церква, але на новому місці, тому що план був зріхтований ще будувати в 38-му році церкву, і збудували всього-навсього частину фундаменту. І то та частина фундаменту так і залишилася аж до цих часів, до 90-го року. І на тім місці будували церкву. І тоді постало питання, що знайти ці церковні дзвони, що були закопані. Лишився один, лише був чоловік, який знав про це. Я був старшим братом і був так би господарником по будівництву церкви. І я знав, що там церковні дзвони закопані, і ми хотіли їх знайти. Ми їх шукали в 98-му році, 1998 році, цілий день металошукачем. Але металошукач був не дуже, як то кажуть, великої сили, щоб він міг контролювати, бо казали, що є до метра, є до двох метрів глибини, може проконтролювати. І ми не могли знайти. Чому? Тому що на проборстві був побудований будинок ще додатково до проборства. Це директор школи, він собі збудував будинок, але він не знав про цей дзвін і так далі. І ніхто на той час не шукав його. Як почали вже будувати церкву, ми почали думати, що десь були дзвони, і там нам сказали, що є дзвони. Ну, ми шукали, не могли знайти, чому. Ми вже тепер встановили причину тому, що шукач був малої сили, він не міг оприділити, раз. А друге, що розрахунки, які були орієнтири, то вони були прикриті, та територія була прикрита будовою одного великого будинку, це будинку директора школи, інтернату Івана Ксеника. І ми шукали, не могли знайти. Але ми знали, що десь може бути. Но такий орієнтир був, що ми думали, що це попало в межі фундаменту будинку. Якщо воно б попало там, то ми тому не могли знайти. Но ми не знали точно, де так оприділитися. Лише орієнтир легенький був, значить, проти стайні центральних дверей, і там керниця була,
і від керниці 20 кроків. А то якраз побудований там будинок. І ми вважали, що ми не можемо знайти, тому що в межі будинку, видно, там прикрили далі ще дужче, і ми не могли знайти. І так виглядало, що ми вже та й втратили. Але при нагоді, значить, як прийшлося шукати воду в керниці, і ще пастир Євангельської церкви, що є в Коробці діє, він організував допомогу директора жінці, що треба викопати керницю глибше, щоб була вода. І вони мали проводити воду від керниці до будинку. І почали копати канал для встановлення труби для води, так чи не так? Для того, щоб набрати, довести до від керниці до будинку, то там треба було метрів 20. І якраз вони почали копати попри самий будинок, щоб їм добре було вести до середини. І наткнулися на металічну якусь, як то кажуть, трубу. І вони думали, що труба, а то просто попало. Якщо йде будинок, фундамент, від фунданку обмостка, від обмостки получилося так, попри саму обмостку вони канал рили, і щоб провести туди воду. І побачили, стукнули, а там якась труба. Вони добре придивилися, а то не труба, а то металічні дзвони. І вони почали копати. Викопали ці дзвони в кількості один малий, невеликий, такий як приблизно на, як то кажуть, на кілограм 20, а другий десь на кілограм 150, може 130 кілограм. Викопали два дзвони. При нагоді ті, що там люди побачили, що вже є сусіди, і сказали владі, і влада, і церковна громада, як то кажуть, так би договорилися з євангелістами, з тим пастором, бо вони вважали, що вони знайшли якесь таке, що ми не знали про то, а ми знали, лише не могли тоді знайти. За слабкості наших техніки і обстановки такої, що попри самий фундамент було під оцею доріжкою, одмосткою навколо будинку, були ці дзвони. І тому ми не могли їх знайти. А вони підкопували, і треба було проводити воду. І вони там знайшли оці металічні предмети, які виявилися дзвонами. Звичайно, ми, як то кажуть, договорилися, вони нам вернули ці дзвони церкві, ми їм склали дійсно документ, сільська рада склала, що фактично вони знайшли, але вони нам передали, як при нагоді нам передали в нашу церкву, бо їм дзвонів не треба. По-перше, і ми дійсно вимагали, щоб вони нам це зробили, тому що то, що ми знали, лише не могли знайти. Оце. І така справа. А за Сітлера я вам хочу сказати, що якби не такий німець, то тих і дзвонів би не було, бо ми би забрали, так як з костьола забрали, з нашого, а в зв'язку з тим, що німець дав можливість, сказав, не буде, то ми, то тоді громада вирішила закопати. І тому, а щастя, як то кажуть, Бог так дав, що євангелісти викопали, а передали нам наш удар нашій церкві. І тепер ми маємо свої дзвони. А як буде з дзвонами? Напевне, буде дзвіниця нова. Напевне, тому що в нас вже дехто подарував два дзвони, так що цей третій буде не лишній.
І тим більше, як де треба, то і всі будуть висіти там, де треба, як де от нормальна дзвіниця. Дзвіниця побудувати.